На виставці «Ювелір Експо 2012» буде представлено розмаїття сучасного ювелірного ринку та показано можливості і перспективи розвитку ювелірної галузі в країні. 18 травня в Українському домі журнал «Деньги» проводить першу конференцію «Податкові та фінансові умови роботи малого та середнього бізнесу у 2012 році». Брокерський дім «Відкриття» запрошує усіх охочих взяти участь у безкоштовному ознайомчому семінарі «Основи інвестування на фондовому ринку» у середу 16 травня. 17 травня у бізнес-центрі «Арена Сіті» відбудеться безкоштовний семінар 1С Bittrex і Pages і веб-студії AnyArt на тему «Технології і методи автоматизації бізнес-процесів». На тренінгу «Результативний керівник. Технології досягнень» вам розкажуть про ключові завдання лідера та способи їх досягнення. П'ятнадцятого травня у столичному концерт-холі «Стереоплаза» пройде новий концерт німецької четвірки «Guano Apes». Двадцять травня у Київському палаці «Україна» пройде унікальний концерт Еміля Кустуріці та гурту «The No Smoking Orchestra». Двадцять травня у столичному «Крістал Холл» виступить Олександр Пономарьов із акустичним концертом «Інша версія».